Друзі, я вітаю вас на моїй кухні. Завтра у нас чудове свято, свято радості. І тому сьогоднішній мій день, я його зазвичай називаю день тиші. Це день, коли я готую паски, випікаю паски. Хочу сказати, що паски я почала випікати в той рік, коли народила уже дитину і коли стала у нас сім'я. Папа, мама, я, чудова сім'я. І от тоді захотілося випікати паски, готувати для своєї сім'ї. Завжди згадую, як я, мої перші паски. Ми жили тоді в багатоквартирному будинку, і всі сусіди, які були поряд, ну так сталося, можливо, і зараз так стається, що всі ті, хто поряд, і вони всі виявляються однакові. У нас були однакові діти, у нас були, і ми майже всі, лише одного віку були, лише одна наша сусідка була на 10 років старша за нас. Вона завжди розповідала, показувала, як треба вимішувати тісто, яке повинно бути тісто. Я дуже чудово пам'ятаю свою першу паску. Вона була як буцик, але вона була сама смачна, сама чудова і сама красива. Передивилася відео. Я свою паску показувала 4 роки назад, як я її готую. І я думала, що я паску кожний рік готую однаково. Коли я передивилася це відео, думаю, найду. Коли я його передивилася, і виявилось, ні, кожний рік в мене ніби одні ті самі інгредієнти, а я кидаю завжди на око. І в мене виходить, що паски завжди виходять смачні, я не беру всяких нових продуктів, у мене всього-навсього. Борошно, яйця, масло, ванілін, звичайно, родзинки. Оце все, що в моїй пасті, ну і дріжджі, що в моїй пасті. Зверху глазур, кольорове пшено або зараз кольоровий цукор. Тому, друзі, будемо готувати, я вам розкажу мій рецепт паски саме сьогоднішньої. Потім ми запишемо його для того, щоб через якийсь час подивитися і сказати, цікаво, а чи сьогодні я так готую паску, чи ні. Ще хочу сказати, вам вразило те, що я вже забула за 4 роки, стільки всього відбулося, і тому згадала, почитала коментарі, які там, я тоді лише починала, мабуть, свій канал, ну, працювати на ньому. Канал зробила давним-давно, а от працювати я почала лише, починала, мабуть, лише тоді, коли почала робити відео. І там є один коментар, і одна жіночка мені каже, «Это не Пасха, это кулич». А я їй написала, і вам кажу, друзі, нехай буде це для вас куліч, а для мене це паска. І мені вона подобається, і вона в мене сама смачна, і всім моїм рідним теж подобається. Якщо сподобається і вам мій рецепт, буду дуже вдячна вам за це. Буду дуже вдячна за ваші коментарі і за ваші лайки. І ще, ну так, я отут, коли вона сказала куліч, хочу ще одне сказати. Я пам'ятаю, моя бабуся, коли я була маленька, ще, як кажуть, під стіл бігала. Тобто, знаєте, звідки під стіл бігала? Тобто, стіл вищий за дитину спокійно може пройти під стіл. Так от, коли я була ще маленька, це мені, мабуть, було рочків 6, десь так, і я пам'ятаю, коли бабуля наша робила паски, да, то оці, що ми зараз називаємо паски, що я сьогодні печу, і що я печу вже їх, випікаю більше як 30 років, то ці паски, вона називала бабками, саме ті, які солодкі. А паскою вона називала, я їх не печу, тому що там
така там без ізюм, без родзинок, там паска, вона трішечки солодкувата, на смак вона як коровай, який випікають саме на весілля. І там навіть, там вона так тут косою обкладається, посередині там шишка. Колись завжди дівчата своєю дружкою, коли ходили і запрошували на весілля, їм випікали такі шишки із того самого тіста, що і робили каравай. Тобто вони ходили і запрошували, казали, просили батько і мати, і я вас прошу, приходьте на свадьбу. Отаке було, отаке я пам'ятаю, і я навіть колись ходила і запрошувала, але тому що мені сказали, що треба ходити і запрошувати, а мені хотілося позвати своїх друзів, а не тих, на кого мені вказали тоді були пальцем. Це такий трішечки відступила. І ще одне хочу сказати, що знову ж повертаючись до того коментаря, що мені написала та жіночка, і вона мене питає, а зачим ви празнуєте цю Пасху? А я їй написала, ну святкуємо ми Пасху, звичайно ж я про себе кажу, святкуємо ми Пасху, ну для того, щоб була радість. Для того, щоб розповісти про радість іншим, поділися радістю з кимсь, і буде радість скрізь. Друзі, так що радості. Починаємо день тиші і готуємо Пасху. Ну і саме найперше, що ми робимо, це підогріваємо молоко. Молока я беру 2 літри. Сюди добавляємо цукор, 150 грам. Дрібку солі, дрібку, так і будемо дрібкою брати. Температуру молока, яке підогрівається, я завжди пробую рукою. Тут знизу у нас цукор, то воно гаряче. Температура самої молока самого повинна бути не вище, ніж 36 градусів. Така, як у нас температура тіла. І от коли вже тепленьке, тепер ми сюди додамо, я роблю менший цей, уже така градусів 30 моє молоко. І тепер я сюди додаю муку. Коли ми пересіваємо через сито, ми збагачуємо муку киснем повітрям. І саме головне, коли ми робимо і опару, і коли ми печемо паски, і взагалі, коли ми працюємо із тістом, саме головне, воно повинно дихати. Далі я беру дерев'яну ложку і працюю лише дерев'яним. Мені треба його. Зразу дивимось. Можна градусником заміряти температуру, а можна рукою. Так. І
розмішуємо. Я завжди звикла робити так, тому так і буду робити. Адже це мої паски, і я вам показую так, як я роблю. Заодно, коли ми перемішуємо рукою, ми і бачимо, яка тут температура. Тепер сюди ми додаємо дріжджі. Дріжджі, друзі, я беру лише криворізькі. Колись брала львівські, вони так не працюють. Львівські саме найкраще працюють, вони як спиртові, тобто для самогонку. А для хліба дуже добре підходять криворізькі дріжджі. Ну, ось такі є. Не знаю, вони різні бувають, але вони називаються криворізькі. Напишіть, які ви берете. Я перепробувала різні. І от саме у нас... А я веду передачу в Дніпропетровського регіону. Саме тут я зрозуміла, що ось такі у нас хороші, дуже чудові, навіть можна сказати, дріжджі, на яких підходить хліб гарно. І гарно, і швидко. Я вам потім покажу, як швидко. Зараз у нас гарно, чудово, тепло, десь градусів 36 наше молоко. І ми можемо додати іще трішки муки. Вже гріти виключаю, не буду гріти, хватить, перегріти нам не можна. 40, максимум 40 градусів. Більше не потрібно. І додаємо ще муки. Поставимо тепер на опару. Дивимося. Потім уже в кінці, як я випечу паски, я вам скажу, скільки в мене пішло муки, скільки в мене пішло. Поки що спочатку я вам можу сказати, 2 літри молока у нас іде і 100 грам дріжджів. А муку ми завжди будемо додавати, виходячи з молока. Завжди... Кожна господарочка запитує в іншої. Ти, каже, поставила... Ти паски печеш на скільки літрів молока? От кожна запитує, не на скільки кілограм муки, а ти паски печеш на скільки літрів молока? Ось по такій, отака консистенція повинна бути. І тепер ми її закриємо зараз чистою тканиною і поставимо... Тепле місце, щоб воно підходило. Це я готую так. У мене дві табуретки. Далі є в мене ось така грілка. І я спочатку включаю на 70, а потім, коли воно в мене нагріється, це буде 40 градусів. І ось таким чином я його поставила. І вже навіть, бачите, і вже бачу, як пішла піна. Чому треба, щоб була чиста тканина? Тому що вона може доторкнутися сюди. Все, нехай гріється. Ось як починає дихати опара. Опара в нас ось яка чудова. Переливаємо її. Чудова, тепла.
і беремо дерев'яну ложку, і ложка і рука. Ніякого желіза тут не повинно бути, крім миски, звичайно. Отак дихає. Тепер додаємо сюди яйця. Я беру десяток яєць, білок сюди і сюди лише жовтки. Яйця десяток перемішуємо. Зараз ми їх побачимо. І перемішую завжди по часовій стрілці. Ось і яйця вже ми бачимо наші. Піднімаються. Цукор. 350 грам. Сюди добавляю ванілін. Ванілінчику я беру, якщо тут 2 грама, то десь з пів грама ваніліну. А потім будемо ванілін ще додавати. Масло 350 грам вершкового. І сметани 150 грам. І мука. Муку я знаю в кінці, подивлюся. Я люблю, щоб воно було солоденьке, але зараз буде тісто підніматися і, звичайно, буде падати трохи. Просіюємо муку обов'язково. Вимішуємо. І під час цього, коли вимішуємо, навіть чути, як ідуть оці бульки, як дихає саме тісто. Вимішуємо завжди по часовій стрілці. Оце вже останній раз, коли я додавала муку. Я вам показую, яка густина у мене буває на Пасху. Зараз ми поставимо відпочивати, підходити знову ж таки на нашу теплу пічку. Моя бабуся колись ставила тісто, завжди у неї була піч. І завжди в дні випікання пасок вони розігрівали піч так, щоб було жарко. І оце на піч завжди ставили тісто. Потім підходити вже самі паски перед випіканням. Зараз ставимо, ложку вже звідси не забираємо і ставимо на відпочинок підходити наше тісто.
поки тісто наше відпочиває, підходить на теплій, називаємо, на теплій грілочці нашій. У мене включено на 60, і воно, бачимо, що чудово піднімається. Нехай піднімається, це буде десь годинки дві, будемо дивитись на нього. Тим часом ми підготували наші родзинки, помили, і нехай вони висушуються. І готуємо наші форми, мені дуже подобаються такі тефлонові, вони розтібаються добре. Чугунок в мене є, є такі невисокі. І є силіконові. Всі вони по-різному в них печеться, тому будемо ставити всі одного типу з одним типом. Хочу показати вам, як я готую формочки. Вони перед цим у мене вимиті, підсушені. І далі я беру просто, налила сюди олії. І далі рукою. Олії тут достатньо. Рукою я дуже добре розмазала і переливаю в іншу посудинку, ту, яка буде. Ця в мене вже підготовлена, тепер цю так само. І так всю посудину, яку я підготувала для випікання. Я прохожу олією дуже добре. І слідуючий наш етап, тісто у нас уже ось так підійшло. Тепер додаємо залишки ваніліну до 2 грам. 2 грами у нас йде на 3 літра молока. Перемішуємо і підуть наші родзинки. Підготовлені родзинки. У мене їх 600 грам. Перемішуємо. І мука. Трошечку, трохи насипали, перемішали. Перемішали. І я завжди вимішую по часовій. Це також стрілці годинника. Тісто вже себе веде зовсім по-іншому. Тут уже ми будемо зараз готувати ті бабки, паски, які будуть далі відпочивати і підходити у наших підготовлених формочках. Далі тут я вимішую. У нас тісто ще було рідке, тому тепер нам треба його замісити і вже далі відчути отой, що воно дихає, отой звук пух, пух, пух. Коли тісто хороше, воно буде так балакати, казати пух, пух. Чудове, тепле. Тому зараз ми його вимішуємо. Зараз ми підготували для дітей такі формочки.
і викладаємо сюди, щоб це було, я викладаю так, щоб було на одну треть, навіть не на половину, на одну третю самої форми. І знову гріти. Тісто не повинно бути забите, тому що воно в нас солодке не підійде, але не повинно бути рідким. Поставила і знову накриваю серветкою і нехай підходить. А поки аналогічно буду наповнювати на одну треть так само. На отакі форми я ще страхуюся і посипаю їх іще зверху манкою. Як ці всі можна відкрити, ці також легко з них виймати, а це все-таки краще і я посипаю манкою. Розклали всі наші пасочки і залишилося ось це. І це для наших маленьких зайчиків буде зайчик. І ось такий у нас вийшов зайчик. Підійшли вже пасочки наші. Тепер я змазую спочатку олійкою, а потім змажу жовтком. І жовток, а потім ми відправимо в духовку. Жовток трошечки його зараз посаде. І посаде трохи, коли ми будемо нести до духовки. Заглянемо. При температурі 200 градусів випікаємо 15 хвилин зараз наші маленькі. І готуємо глазур. Для цього ми взяли 200 грам цукрової пудри і беремо ложку столову води. Перемішуємо. Поступово перемішуючи, вливаємо другу і третю ложку. У нас на 200 грам отаких 3 десертних ложки води. І перемішуємо. Глазур повинна бути і не густа, і не рідка. Глазур у нас готова. Тепер чекаємо паски. Дістаємо, так як я подивилася, 20 хвилин ми випікали отакі пасочки. Там мене хтось запитав, чого ви і олією змазуєте, і яйцем, коли далі буде глазур. Хочу сказати, що я краще бачу, як вони випікаються. Коли паски печуться, тоді не треба заглядати, щоб вони не сіли. Так само і хліб себе веде. Тому зараз ми дивимось, як воно себе повело і які вони. У мене є така чудово, вони легенькі, не мокре тісто, чудове. І тепер, що я роблю, поки вони гарячі, я їх зразу зараз поливаю глазурю.
Чим більше буде глазурі, тим вони смачніші. І зразу зараз і посипемо кольоровим. Хочу сказати, зразу зробила помилку. Глазурю поливаємо тоді, коли вже ось паски можна доторкнутися рукою. І тому ми тут переробимо, тому що хочеться, щоб воно було зверху біле. І ще. Ще хочеться сказати і раніше господині, і зараз. Чоловіки не знали, куди діватися, якщо жінка пече. Тому і в нас так. Дід ходить колами, аби тільки не потрапити під гарячу руку. А туди? Є таке діло. Дивись того, що зараз насправді тісто все сяде. Мене нема дома. Так, хочеться сюди поставимо. Ось такі у нас є. І ставимо два курча, щоб завжди була пара. І тут ставимо два курча. Покладемо їм квіточки. Покладемо квіточки і цим. І посипемо, зробимо красу. Я трішечки кунжуту. Знаєте моє захоплення до кунжута. І беру якусь красиву. Мені хочеться таке, щоб воно було приємне. Краса повинна бути красою. Тому і сюди. І поки ще глазурь у нас. Ми тільки-тільки полили. Тому і робимо цю красу. Коли виходить, тоді настрій чудовий. Втомлена, але щаслива. Паска вийшла. Дітям буде задоволення. І тих, кого ми будемо пригощати, теж буде задоволення. Тому що у нас ще прийнято пригощати. Чи бабуся мене вчила цьому. І ми до цього часу роздаємо сусідам, виносимо на роботу, і кожна господиня розповідає свій рецепт і хвалиться своїми пасками. Кладемо красу, викладаємо, там у нас іще буде, тому обов'язково, щоб була. Пара скрізь, по парі. Всього, або два листочка, або я викладаю, або дві квіточки, або два курчатка. Минулого року я викладала курчатки і загадала, щоб все-таки у мене була пара внуків. Ну і слава Богу. Друзі, і наостанок хочу вам сказати, я дуже обожнюю оцей момент, коли втомлена, але щаслива, задоволена. Щаслива тим, що вийшло, втомлена, тому що ви бачите, скільки це роботи. І якщо підрахувати, я порахувала, що на всі продукти в мене пішло десь біля 600 гривень, а оце для оцього всього я повинна була заплатити 3 тисячі гривень, щоб це все купити. Ну, раніше в мене таке було, коли я була ще молодою, і насправді, коли підходила Пасха, я не відчуваю Пасхи тоді Пасхою, коли я не випікаю Пасху. Це хтось там запитав, що таке Пасха для вас.
Для мене паски, друзі, це спогад дитинства. Тоді, коли бабуся і мама, коли вони готували такі красиві нам пасочки, бабочки, бабуся називала їх бабками. І тому це так, це спогад дитинства, тому що ми святкуємо, і раніше Пасху святкували, також раділи, радувались. Ось, друзі, така краса вийшла, вийшло все чудово, вийшло красиво, вийшло неважке, ну чудово. Одним словом, задоволення, одним словом, що після такого відео ви повинні поставити обов'язково лайк і обов'язково написати коментар. Вас всіх зі святом, щастя, здоров'я, добрих людей і добра!